Близько тонни металевих їжаків передали працівники муніципальної варти Вінниці бійцям ГУР. Ці металеві перешкоди перекриватимуть шлях ворожій техніці та піхоті на східних рубежах. Вони допоможуть українським розвідникам зупиняти ворога та оборонятись. Звернулися наші колеги, друзі, що є потреба в цих їжах. Не долучились до того, щоб знайти і підприємців, і фахівців, які от нам зварили ці їжі. Наразі ми передаємо близько 800 кілограм таких їжів. Сьогодні вони завантажуються і вже поїдуть на схід.